Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Надзвичайно цікавий і вельми напружений тиждень з перемогами і поразками баскетболістів Сумдиу, успіхами наших сумоїстів в розіграші Кубка України, боротьбою охтирчанина Євгена Гливи за призове місце в Оманському ультрамарафоні, медалями наших земляків на чемпіонаті України з бодібілдингу, фітнесу і бодіфітнесу, футзальними баталіями в першій лізі України і чемпіонаті Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Приємна звістка надійшла з лондонської штаб-квартири Книги рекордів Гіннеса, яка фіксує неймовірні досягнення, у тому числі і спортивні. Студент Інституту фізичної культури і педагогічного університету Артем Сіробаба, внесений до такого реєстру за результат у підтягуванні на поперечині, який він показав 21 липня, за хвилину підтягнувся 26 разів. Не поспішайте з висновками, зауважуючи, що я, мовляв, так теж можу. Ні, не можете. Бо 19-річний юнак зробив це з вагою 60 фунтів, 27 кілограмів. Тим самим Сіробаба зробив екс-рекордсменом світу американця Рона Купера з його 23 підтягуваннями у липні 2016 року. На черзі гіннесівська ратифікація ще двох подібних рекордів уродженця Краснопілля. За хвилину 34 підтягування з вагою 40 фунтів, трохи більше 18 кілограмів. Цей результат він показав 9 червня поточного року, перевершивши досягнення американця Адама Сандела 2017 року 32 рази і 17 разів з вагою 100 фунтів, 45,5 кілограмів за ту ж хвилину. Американець Стівен Прото сумує з приводу того, що він вже екс-рекордсмен. Кілька студентів двох університетів Сумщини цими днями змагалися у Гаазі на турнірі гран-прі з боротьби дзюдо. Запоріжанка Марія Скора з Глухівського НПУ імені Довженка у дебюті групового турніру категорії 57 кілограмів одразу ж поступилася китаянці Венг Чанг. Студент Сумдиу киянин Богдан Ядо, вага 66 кілограмів, у групі Сі виграв у Юсуфа Нурковича з Чорногорії. Росіянина Іси Ісаєва поступився монголу Алтаншуху Довдону, а втішну сутичку програв японцю Кіотака Кідо, посівши у підсумку сьоме місце. Сумчанин Артем Хомула Сумського державного університету у вазі 73 кілограми виграв у грека Георгіса Маркаріана, після чого поступився бразильцю Едуардо Барбоса. Уродженець Ромен Дмитро Бережний у вазі 90 кілограмів зазнав поразки у першій же сутичці проти голландця Ноеля Ван Те Енда і одразу ж став глядачем. Аспірант Сумдиу киянин Андрій Колесник у вазі понад 100 кілограмів у групі «Бі» виграв у турка Файселя Джабалаха, потім поступився румуну Владуту Сімонеску, програв Колесник і втішну сутичку поляку Марцею Сарнацькі. На молодіжному чемпіонаті світу з вільної боротьби в румунському Букурешті студент Інституту фізичної культури педуніверситету, чемпіон Європи серед молоді Олексій Барута мав шанс відзначитися бронзовою нагородою. На турнірному шляху категорії 70 кілограмів він 1/8 фіналу виграв 9-2 у болгарина Михайла Ілієва Георгієва. Святкував перемогу 11-2 у чвертьфіналі над грузином Георгієм Сулава, програв на півфінал натуралізованому словаку Тимуразу Салказанову 0-9 і поступився 2-9 японцю Джінтару Матаямі у бронзовому фіналі. Випускник педуніверситету Олександр Колдовський, вага 125 кілограмів, виграв 2-1 кваліфікаційний поєдинок у білоруса Віталія Пясняка. З рахунком 3-0 здолав спротив турка Хусейна Махмета Чивелека у сутичці 1/8 фіналу, після чого програв 2-5 чвертьфінальний поєдинок росіянину Саїду Гамітову. Троє сумчан відзначилися нагородами різного гатунку на відкритому чемпіонаті України з бодібілдингу, фітнесу і бодіфітнесу під егідою Всесвітньої аматорської асоціації бодібілдингу, створеної у 75-му році Сержем Нубретом, однієї з найбільших і найпрестижніших федерацій бодібілдингу у світі. Призовий фонд чемпіонату України – 30 тисяч гривень. Віталія Алісіменко з бронзою у категорії «Міс Велнес», пропустивши на дві перші сходинки п'єдесталу пошани запоріжанку Вікторію Захарову і киянку Тетяну Потапчук. Неодноразовий чемпіон України Максим Черненко посів друге місце з бодібілдингу серед атлетів з ростом до 170 сантиметрів, поступившись лише дніпрянину Андрію Шарапову і випередивши бронзового призера киянина Анатолія Шелудька. І нарешті чемпіонкою України у розділі «Міс Бікіні» до 163 сантиметрів стала ще одна вихованка президента обласної профільної федерації Сергія Танчика Олена Глазун, залишивши на другому і третьому місцях киянок Дарину Коломієць і Анастасію Сергєєву.
Вона, до речі, разом з Максимом Черненком наступної суботи виступатиме у португальському Лісабоні на престижному турнірі «Містер Юніверс». Минулого вікенду у першій українській столиці відбувся розіграш Кубка України з боротьби сумо. Наші земляки зібрали на цих змаганнях цілу купу нагород різного гатунку, ставши кращими у командному заліку. У ваговій категорії 70 кілограмів Богдан Безхутрий став переможцем. Насрулах Насібов замкнув трійку призерів, Микола Солодовников посів п'яте місце. Максим Цибульняк – другий у вазі 85 кілограмів, Артем Суров'ягін лишився п'ятим. Срібло і бронза серед атлетів категорії 115 кілограмів у Миколи Кожухова і Олександра Урсакі. Бронзовим призером кубкового турніру у вазі 115+ став Владислав В'юн. У суботу, 17 листопада, в Омані стартував традиційний шестиденний ультрамарафон. Продовж шести днів відчайдухи мають подолати 165 кілометрів, і довжина етапів коливатиметься від 21 і до 44 кілометрів п'ятого етапу. Шостий раз у своїй кар'єрі ультрамарафонця участь у Оман Десерт Маратон бере випускник Інституту фізкультури педуніверситету Євген Глива. При цьому за спиною у кожного учасника Оман Десерт Маратон буде рюкзак вагою 5 кілограмів з усіма необхідними аксесуарами для успішного подолання надзвичайно складної дистанції пустелею. Організатори ж забезпечують кожного бігуна 5 літрами води щоденно і наметом для ночівлі. Нагадаю, у 2015 і 2016 роках Глива ставав срібним призером цих змагань, а минулого року показав четвертий результат. Перший етап дюнами Оманської пустелі довжиною 21 кілометр Глива завершив сьомим, на другому довжина якого 20 кілометрів наш земляк став п'ятим, третій 28-кілометровий подолав з п'ятим результатом, на четвертому довжина якого становить 30 кілометрів, він фінішував четвертим. І за сумою чотирьох етапів у генеральній класифікації посідає на сьогоднішній день п'яте місце, відстаючи на 2 хвилини від четвертого учасника і майже на півгодини від третього. Багато чого має вирішити сьогоднішній передостанній п'ятий етап довжиною 44 кілометри. Баскетболісти Сум-ДУ порадували свою торсиду виходом до наступного раунду розіграшу Кубка України. Зазнавши виїзної поразки у першому з двох матчів другого попереднього етапу від Львівської політехніки 76-81, команда Ярослава Ковальова і Андрія Білозерського напрочуд зібрано провела повторний поєдинок, розгромно вигравши у львів'ян 102-73. 21 очко до скарбнички сумських політехніків поклав Ігор Юркевичус, влучивши з гри 7 разів з 8 спроб. 19 очок у активі Ігоря Стародуба, крім того, 6 підбирань і 13 результативних передач. 18 очками відзначився невтомний ветеран Ігор Кривич, влучивши 6 разів за дуги з 9 спроб. Стільки ж очок приніс команді Всеволод Чесак, 16 очок у активі Віталія Ігнатченка. Втім, сумським політехнікам після перемоги над львівськими не позаздриш. Їхнім наступним суперником на баскетбольній кубковій стежці став віце-чемпіон України Дніпро. А 19-20 листопада політехніки зіграли виїзні матчі 6-го туру першості України з Кропивницьким «Золотим віком» і поділили суперникам турнірні очки. Перші сумчани виграли 95-75, здобувши тим самим свою третю перемогу в сезоні. Повторний поєдинок розгромно програли 67-100, і це 9-та поразка політехніків у сезоні 2018-2019. 24 листопада баскетболісти Сум-ДУ зіграють виїзний матч розіграшу Кубка України з віце-чемпіоном України Дніпром. А 1-2 грудня Ковальов з Білозерським і компанією вже у рамках першості України у вищій лізі прийматимуть Маріуполя, який 17 очками на третій позиції у групі 1, випереджаючи сумчан на 2 очки і на 1 турнірну позицію, маючи при цьому 2 матчі у запасі. Відбулося жеребкування 4-го етапу розіграшу Кубка України з волейболу серед чоловічих команд. 8 претендентів на почесний трофей розподілена на 2 групи, і сумський ШВСМ Сум-ДУ опинився у групі Пі разом з Хмельницьким Новатором, Львівським Баркомом Кажани і політехніком Одесою. Саме Південна Пальміра 25-27 січня 2019 року і прийматиме кубкові змагання у групі Пі. У іншому квартеті – фаворит з Лубнів, МХП Вінниця, серце Поділля з тієї ж Вінниці і Житичі з Житомирщини.
Переможцем інтерхокейного турніру «Сумська осінь» серед юнаків 2006-2007 років народження стали хлопці з калинівського «Авангарда», які, поступаючись Коростенському політехніку 1-2, виграли фінал 7-3. Бронза у шосткінської «Барси», вона з рахунком 4-1, святкувала перемогу над мінчанами. Дівчата цього ж віку з білоруської столиці стали володарками бронзових нагород, перегравши 5-1 сумське «Динамо». А інша команда обласного центру, сумчаночка, після обміну 5 голами з сумським «Торнадо», результативніше виконала серію післяматчевих болітів 2-1. Футзальна команда «Футцентр Сум-ДУ» після непростої суботньої домашньої перемоги над Шевченковим краєм з рахунком 2-1 на день з 13 очками очолила турнірну таблицю першої ліги. Втім, недільна розгромна перемога Івано-Франківської «Візи» в Торми над руменським рятувальником 6-1 вивела івано-франківців у одноосібні лідери з 15 очками, а роменчан з 7 очками відсунула з 4-го місця, яке команда посідала після виїзної перемоги 2-1 над тим же Шевченковим краєм, на 5-те місце. Момент істини у першій футзальній лізі України відбудеться у матчі 6-го туру. «Віза» в Торма прийматиме «Футцентр Сум-ДУ». А рятувальник у цьому ж турі має брати 3 очки у матчі проти одноосібного аутсайдера харківської «Кобри». Ще одна новина з першої футзальної ліги України. З розіграшу знявся черкаський «Дніпро», який у 4 матчах сезону не набрав жодного очка, забивши 8 м'ячів і пропустивши аж 30. Але не спортивна складова стала причиною такого рішення керівництва клубу, а фінансові проблеми, про що інформував президент клубу Олександр Соловей. Тож у першій лізі залишається 9 команд, а результати усіх матчів Дніпра будуть анульовані. Напередодні Міжнародного дня студентів жереб звів у очному протистоянні дві студентські команди – «Сумихімпром» СДПУ і «Футцентр Сум-ДУ-2». Подібні дербі, за традицією, відзначалися безкомпромісною боротьбою давніх і непримиримих суперників, а відтак напруженим виявився і звітний поєдинок. Перший тайм безгольовий, при цьому кількість створених вкрай небезпечних моментів підопічними заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка відрізнялася на порядок від того, що вдалося зробити їхнім суперникам. «Сумихімпром» СДПУ мав беззаперечну ігрову перевагу, але втілити її у бодай один гол, який би певним чином вплинув на співвідношення сил на майданчику, педагогам під прапором «Сумихімпрома» так і не вдалося. Тож по завершенні 25 хвилин першої половини матчу стало зрозуміло, що долю цього поєдинку вирішить один влучний удар. У другому таймі команди додали обертів і вже «Футцентр Сум-ДУ-2» мав шанси для того, аби повести у рахунку. Як там футзальна аксіома? Не забив ти, заб'ють тобі. І таки забили. На 30-й хвилині Андрій Дрога увімкнув одиницю на табло і, здавалося, цей гол стане саме тим, який і визначить переможця у студентському дербі. Але усі переможні пасьянси Гладова і Кравченка сплутав Олександр Нагернюк, який на 45-й хвилині здійснив стрімкий фланговий прорив і завершив його невідпорним ударом повз покладеного ним на паркет кіпера 1-1. Далі спалахи емоцій як на трибунах, так і на майданчику. Незадоволення рішеннями арбітрів, вилучення Олександра Дробонога у складі «Футцентр Сум-ДУ-2», кілька гострих атак у обидва боки, кілька валідольних моментів, які могли хитнути шальки терезів чи то у педагогічний, чи то у політехнічний бік. Але футзальне студентське дербі Сумщини так і завершилося обміном голами. У «Футцентра Сум-ДУ-2» це перше турнірне очко, у господарів паркету друга нічия у зимовому сезоні, яка на той момент вивела команду Гладова і Кравченка на 3-ю позицію турнірної таблиці. У інших парах другого туру в суперлізі «Лекс» ВСК «Сумбуд» за 15 секунд до завершення матчу з технологією завдяки голу Едуарда Кодака видріпав перемогу 3-2. А рятувальник і комсервіс почали з'ясування стосунків одночасно з початком сьогоднішньої програми «Спортрев'ю». Лідером суперліги на цю хвилину є «Лекс» ВСК «Сумбуд». А рятувальник має непогані шанси не лише приєднатися до прокурорів, а й випередити їх, якщо, звичайно, сьогодні результативно переграє одноосібного аутсайдера. Центральним же матчем третього туру, поза усіляким сумнівом, буде очна зустріч пари лідерів, і її переможець, якщо він, звичайно, визначиться у цьому матчі смерті, зробить серйозну заявку на першу позицію, принаймні, по завершенні першого кола чемпіонату. Чи здатен Сагасіта загальмувати сервіс «Люкс» після розгромної перемоги перевізників 6-2 у матчі стартового туру проти «Інтернешнл»? От над чим замислювалися футзальні аналітики на трибунах спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситетом перед початком матчу лідера вищої ліги і команди,
яка у попередньому турі обмінялася 4 голами з Граномом. Вже на 9-й хвилині після влучних ударів Дмитра Супруна і Юрія Кобушка почала формуватися негативна відповідь на це запитання. За перший тайм Сагасітас здійснив лише один реальний прорив до воріт «Сервіс Люкс», але завершити його влучним ударом так і не спромігся. А на перерву команди пішли за рахунку 3-0. У складі лідера вищої ліги відзначився і Олег Новіков. По перерві «Сервіс Люкс» не припинив тиску на ворота суперників, навпаки посилив його, і це дало позитивний результат. На 32-й і 38-й хвилинах дубль оформив Дмитро Грищенко, довівши рахунок до 5-0. Оформити гол престижу на 47-й вдалося Сергію Краснянському, але переможна крапка у цьому матчі була таки за перевізниками. Гра Сагасіта з 5 польовими спрацювала у зворотньому напрямку, і за лічені секунди до фінальної сирени Дмитро Супрун, який відкрив рахунок у матчі, його ж і закрив. 6-1 на користь «Сервіс Люкс», зупинити якого, виявляється, не так вже й просто. У інших матчах вищої ліги Суми Обленерго і Граном обмінялися 3 голами, і для останнього це вже 2 нічия поспіль. Динамо не залишило жодного шансу Сумдиу Барсі 4-0, а Грифон поступився Інтернешнл з рахунком 5-6. Очна зустріч лідерів відбудеться дещо пізніше у матчі 5-го туру, а серед наступних поєдинків туру 3-го у вищій лізі я відзначив би протистояння Сумдиу Барси з Грифоном. З'ясування стосунків «Сервіс Люкса» з «Суми Обленерго» і, як це не дивно, розбірки «Інтернешнл» і «Сагасітас». Гадаю, у матчі «Динамо-Грифон» інтрига народитися не встигне. Що ж до ліги першої, найчисельнішої, то у ній «Бонвояж» розгромно 0-5 поступився студентам медінституту, «Агросвіт» і «Автомобіліст» обмінялися 3 голами. «Спартак» результативно 8-3 переграв «Арсенала». «Ярослав» з такою ж різницею у кількості забитих м'ячів 7-2 завдала поразки Нидригалівському «Олімпіку», а «Форза» забила «Оріону» на м'яч менше 6-2. На чолі турнірної таблиці двовладдя по 6 очок у «Ярославни» і «Спартака». Перша у третьому турі з'ясовуватиме стосунки з «Тріумфом», який у другому турі, нагадаю, був вільним від ігор. А спартаківці гратимуть проти «Форза», для якої каменем спотикання у матчі стартового туру став «Автомобіліст». Відпочиватиме у цьому турі «Бонвояж», який вже зазнав 2 поразок на старті зимового сезону. Футболісти Сум не змогли поставити переможної крапки на завершення літньо-осінньої частини сезону в першості України у першій лізі. З рахунком 1-3 команда обласного центру поступилася харківському «Металісту» 1925 і з 15 очками після 17 матчів пішла на зимові канікули 11-ю, 2 очками поступаючись Прикарпаттю і на очко випереджаючи гірника «Спорт» з горішніх Плавнів. Наступний календарний поєдинок Суми мають зіграти вже 24 березня 2019 року на виїзді проти «Агробізнеса», якщо, звичайно ж, команда доживе до цього дня, маючи фінансові проблеми і протидіючи зусиллям правоохоронців, які доводять причетність Сум до гучних корупційних справ в українському футболі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок 3-ї декади листопада 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте! We'll be right back.